невеличкі ПХД. Замітаю тут у гаражі. Вивозив мусор. Завів піпілац. Піпілац ще буршить. Кави зробив собі, чайничок, все як положено. Думаю, що сидить в хаті, якщо можна пройтися в гараж. Якраз завів мопед, вивіз сміття, подивився, як на лісопеді колеса здуті, здуті чи не здуті. Треба не прозівати, щоб не порепались камури. Так що отак от на хондочки зганяв, вона щось глохне, ну, вона не пристосована їздити по такому. Може фільтр замерз, може ще щось. Така температура внутрі. Трошки ще погуляю, то буду йти додому. Це прийду додому і згадаю, що треба було взяти з гаражу. Бачите, акорд стерео. Сьогодні ліпісток підігнав. Бачите, серйозно. Ну, тут зверху, звісно, нічого нема. А так, моно стерео для чогось можна зробити підсилювач. І оця от бандурка. Орегондовська. Пам'ятаю, у мене була 104-та чи 102-га Орегонда. А це мелодія стерео. Ця байда є. Ця теж є байда. Ця, по-моєму, теж є. І ця є. Дома я забрав додому, щоб не загубити. Настройка тут УКХ. Бачите, шкала. Ну, тут щось настройка застрягає десь. Треба дивитися этот механізм сам. А так вмикав, щось воно світиться, щось таке. Ну, треба колонки під'єднувати до неї, бо самі ці, до речі, оця магнітна антена крутиться. О. Там внутрі. Все ніяк. Може, на наступний рік заберу на дачу та зроблю їй профілактику. Кнопки все тут понаклею назад. Подивлюсь, що не крутиться оця. Застрягає там десь. Коротше, такі справи. Вроді таке, і вроді як і барахло, а викинути шкода. Переймач брав. 10460 працює. 1278, 1278 кГц наша станція не чути ще. Хоча тут гаражний кооператив може і не почути. Треба десь далі відходити. Так що поп'ю кави та буду йти додому. Так, чисто пройтися. Вийшов прогулятися. Впевнена впевненість – це коли ви впевнені, що...